Перша п'ятка Петра Гориловича, підприємець, житель міста Левський. Я прийшов підтримати, співчувати більше тим, кого сьогодні вже з нами немає. Співчувати тим родичам, близьким, з ким нас немає, коли застала війна. Вони були не за білих, не за червоних. Ракета прилетіла і забрала життя. Можливо, хтось був за Путіна, можливо, хтось був і за Україну. Вона впала. Це показує, що війна дуже річ. Не треба війни. Ми за мир. Я житель Олевська, Волосенко Леонід Ульянович. Я сьогодні вийшов підтримати нашу армію, наш народ, який потерпає від агресора російського, бандита, який прийшов на нашу землю разом із сепаратистами Донбасу, щоб нищити нашу націю, наш народ, щоб заграбити Україну. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми з вами зібралися тут, на Волевську, для того, щоб шанувати пам'ять загиблих маріупольців. Саме прикро, що в цей час гинуть мирні жителі. Дивіться, скільки мирних жителів загинуло. Ви знаєте, нам постійно кажуть, що в нас іде якесь свято. Насправді це війна. Яка пісня гарна. Війна народна. Тому що народ гине і гинуть вояки наші, які вмирають. Ми, українці, горе нас єднає, але хотілося б, щоб нас єднало і в недалекому майбутньому нас і перемога єднала, єднало щастя і добро. Слава Україні! Героям слава! Ми прийшли сюди не для того, щоб пропіаритися чи ще щось. Ми прийшли сюди, тому що нам не все одно, тому що не можна бути байдужим. Мені жалко, що сьогодні мало людей. Тому що сьогодні це сталося в Маріуполі, а завтра це станеться з нами. Потрібно бути просто всім разом. Присутні, дякую, що прийшли. Нас зібралося тут мало, ну, ми зібралися від душі, прийшли, мені кажуть, ми стали байдужими. Нас мало збирається. Ми боїмося щось показати, що ми українці. Ніхто не гордиться, що я русський чи там. Ось дивиться, гори. І ми збираємося тут. Рік назад ми зібрали тільки сотні небесних, а сьогодні вже тисячі і тисячі. Тому збиратися треба і показати, що ми просто українці, ми люди, ми хочемо жити. Ми не хочемо війни. Сьогодні мені сказали одне, слов'яни пішли на слов'яну. Не ми пішли забирати Ростов, Краснодар. Ми просто захищаємося. І захищаються наші брати, сестри, там, ну, хто там лягає, сусіди. А у кого є гроші, він успіє втекти. Такий, за що воювати? За те, щоб ми спокійно лягли спати. Що ж, дякую вам. Жаль, що нас мало. Що нас, українців, все-таки мало. Мало людей. Хоча всі ходять в церкву і Бога вірують. А тут співчуття з кожним днем стає менше і менше, тому що горе стає більше. Перла України і слава ні воля, чином браття українці, усміхнеться доля. Я просто на сон.
нації! Смерть ворогам! Україна! Порадися!